позитивну динаміку виходу України з епідемії грипу сезонного. І якщо ми маємо найбільший піковий показник 4 листопада, що до кількості захворювань на добу, у нас тоді захворіло на добу на 4 листопада 127 тисяч 254 людини. А такий показник міряється саме щоденно. То сьогодні ми маємо вже 56,5 тисяч захворівших на добу. І перший раз кількість тих, хто одужав, перевищила кількість тих, хто хворіє щоденно. Тобто ми також говоримо про те, що ми крок за кроком виходимо із тієї епідемії, в якій опинилися на початку листопада, наприкінці жовтня. По підсумкам роботи надзвичайної протиепідемічної комісії ми будемо приймати рішення, як далі буде жити кожна область, де і як будуть припинятися певні окремі карантинні заходи. І в п'ятницю протиепідемічна надзвичайна комісія повідомить про такі результати.